сьогодні прийшли під міністерство, ми все-таки думали, що нас приймуть, або хоча б нашого представника, тому що ми маємо подаруночок, ми маємо звернення. Понад 100 лікарень вже відгукнулися. Ми на цьому не зупинимо, сьогодні не останній день. Ми, звісно, будемо ще підписувати угоду з профспілками про співпрацю. Дуже коротко розкажу про наш подаруночок. Це є подаруночок для Міністерства охорони здоров'я. Ну, бо сьогодні день медика, вони ж також медики. Вони нас зараз будуть з високих трибун вітати. Ну, а без подаруночка не гарно в святковий день стій. І ми зробили ось такий подарунок. Це є пан Радуцький. Це є пан Ляшко. Це є лікарні, які розбомблені. Це є медики, які десь в куточку, ніхто їх не знає, не бачить. Але вони волають про допомогу, волають про, щоб звернули на них увагу, щоб якісь дії були задіяні для порятунку їх. Це лікарня, яка вже оптимізована, на ній висить колодка, вона закрита. Тому що на даний час, в період війни, в період коронавірусу, продовжується оптимізація так звана. Це для нас дуже негарне слово, тому що це є закриття лікарні. Це не є жодна оптимізація, це не є жодне покращення, це є банальне закриття лікарні. Ну і пан Радуцький, який каже, що він, ну, він нічого не знає про це, і він... Буде все добре. Це не він. Ну і взагалі розбирайтеся на місцях, йдіть сюди, ну це нас так висилають вже протягом 3 років. І взагалі медичний рух розказує все не каже. Ну і пан Ляшко, він завжди красивий мужчина, він папараці, він завжди на виду, завжди на камері. Ну, але красиві картини. Гарний піар. Так, у нього завжди все супер в медицині, найкраще. Завжди, ну, тут в основному дивили. Піар. І кутику медики, які волають про допомогу. Ну, ми це хочемо подарувати. Сподіваємося, що воно не опиниться в смітнику. Хочеться згадати те, що ми починали ще в кінці 2019 року свою акцію. Ми попереджували, що в зв'язку з реформою в Україні отак буде точно, як зараз є насправді вже. Просили тоді підкоригувати реформу або взагалі її відмінити, що поки наша країна, наша система не готові до такої реформи. Було як? Лікарні порожні, бідні, обдерті. І тут же їх кидають в реформу. І кажуть, ну, заробляйте на себе. НДСУ дзвонять медики, перечислили гроші, як завжди, а де вони діваються по походу доступу до лікарень, цього ніхто не знає. Кажуть, що погані менеджери, там, давайте будемо говорити тоді прямо. Якщо медиків звільняють по місцях, по лікарнях скорочують, якщо місцева влада і керівники лікарень погані менеджери, то давайте будемо теж їх звільняти, міняти. Момент навантаження на медсестру. Це такі елементарні якісь стандарти, за якими можна висвітлювати якість надання медичних послуг. Про яку якість можна говорити, якщо цього немає до сих пір? Навіть зараз доходить таке, хто там виступив, хто там вийшов на мітинг, на другий день визивають зразу, пофамільно, ти чого там була, ти що там робила і то все. Відходьте від цього, від так. Колишньої системи, поражити по-новому, так, вітаю. Чесно і по закону. Вітаю. Ніна, ви повернулися за кордону, так? Да? Вітаю. Не була, я не була за кордоном. Дякую. Ну, я знаю, що була. А Саксана Солодяна? Ні, не вилина. А ви тут? Я вийшла, ви ж запитували. Так, дякую, що вийшла. Я до вас вийшла. Добре. Ви скажіть, будь ласка, чого ви зараз заздалегідь не попередили? Попереджали, але заодно попереджали. Ні, дивіться. Це війна зараз, ми знаємо. В нашій країні війна. Росія на нас напала. Тут закрита територія. Для того, щоб сюди потрапити будь-кому, навіть ну, співробітнику, ми пишемо службову записку. Це заздалегідь це місяць, правда. Ну, як менш 2 тижні, ну, взагалі місяць. І навіть якщо треба зробити термінову зустріч, мені всередині МОЗа, ну, будь-якому співробітнику, це робиться за тиждень. Тому що це державна служба охорони, це не співробітник. Скажіть, будь ласка, яку ви зарплату отримуєте? Тому
Нам набридло писати ці листи звернення. Ні, листи звернення ви отримали всередину, навіть якщо ви моя донька була, я б вас не змогла провести. А хоча б представникова когось одного. Державна служба, ну правда. Добре. А міністр у відрядженні, і зараз, ну це ж і сьогодні день відпрацювання. А 10 хвилин хтось може? Ну правда. Добре, Катерина Віталіївна, ми того року зустрічалися з вами були, я тільки що говорила це питання. Навантаженість на одну медсестру. Я вас ще раз кажу. Ми вас просили, всіх подавали скільки заявок. Відповіді, ваш результат тому роботи на це питання, яке ми задавали торік в МОЗі. Ну, тому, навантаженість на медсестру. Бачите? І давайте ми зробимо зустріч. Де постанова навантаженість на медсестру? Катерина Віталіївна, дайте мені відповідь. Абсолютно неадекватно себе зараз. Сьогодні ви нас туди не візьмете. Я вас прошу дати відповідь на одне єдине питання перше. Пані Ніна, ну я вам ще раз. Ну є процедура. Я це зрозуміла. Так для того, щоб нормально сісти в залі, а процедура медиками працювати. Зупиняє процедуру. Того року ми сиділи в МОЗі. Ну ви ж не хочете. У нас був цілий круг, ви не хочуєте мене. Ні, подождіть. Коли сиділи ви, в составі взагалі сиділи. Скільки людей підтримали, що потрібно пропозиції. Пропозицію внесли зробити постанову чи наказ про навантаженість на одну медсестру в лікарні. Ви почули? Ви мене, ви нас почули тоді? Де відповідь ваша? Напишіть лист і ми зустрінемо. Ні, рік діяльності на одне питання, дайте відповідь. В порядку. Тому що, ну, чи у вас спеціально ви хотіли так прийти, щоб вас не пустили? Ні, не пустили. Ні, це офіційно. В якому стилі, якщо ми на оці, я вам покажу. Частками були, дай. Напишіть це, ну ви прекрасно знаєте, що я... День медика, ви не приймете медиків, правильно? Візьміть картину. Візьміть наш подарунок. На жаль, наш подарунок не приймається. І ми виносили ті питання, ми стояли під вікном. Бачите, два. Але на тій нараді все закінчилося. Координаційна нарада відбулася і на тому просто нічого. Міністр теж не хотів з нами зустрітися, але його визивали тоді в кабінет міністрів чи Верховну Раду. І ми просто стали перед входом, він не мав, через вікно він вже не мав як вивезти, вибачте. І він вийшов, мусив вийти через двері і підійшов до нас. Ми тоді добилися, що нас запросили у міністерство всередину. Ми сиділи, ми тоді теж розказували на живі свої вимоги, свої проблеми. І найголовніше це питання було – це навантаженість на медсестру. Що всі по лікарні просто, дівчата вже падають з ніг, вибачте. Два роки пройшло. Ви почули відповідь? Я задала, що ви зробили? І я їй за рік сказала, так. А кажеться, вже два пройшло. Ноль результатів, ноль. Нас не чують. Тому що координаційна рада відбулася, питання закрили, протокол написали і можна... Зарплати ціле міністерство отримали по медсестринстві, не знаю навіть скільки їх чоловік є, а роботи за два роки – ноль. Зустріч. Зустріч, так. Хто до нас прийде, ну, в принципі, нам основне, що була зустріч. На вересень дату ми можемо замовляти дату? Вони будуть дату встановлювати. Ми на місяць швидше маємо звернутися, і вони встановлять нам дату. Нам головне дивитися вживу.